На це додому. Центр, в ефірі «Тема дня». Для вас працює Володимир Гординський та Оксана Фіновська, перекладає мову жестів. Сьогодні в центрі нашої уваги автомобілі на євро-номерах. Минулого тижня на сайті Головного управління Державної фіскальної служби в Хмельницькій області з'явилось повідомлення, що я зараз процитую його, Хмельницькою митницею ДФС за неправомірне використання транспортного засобу з іноземною реєстрацією притягнуто до адмінвідповідальності мешканця Хмельницького з накладанням штрафу в розмірі 508 тисяч гривень. Цитую, згідно з інформацією ГУ Національної поліції Хмельницької області, митниця встановлено факт неправомірного користування громадянином України в якості таксі транспортного засобу на реєстраційних номерах Литовської Республіки. Автомобіль було ввезено в митному режимі тимчасового везення іноземним громадянином, не резидентом. Отож, автомобілі на євро-номерах. Вони наче у законі і наче поза законом. Виходить така ситуація. І де той вихід, який має вирішити все ж таки проблему з цими автомобілями? Коли ми не будемо говорити про те, в якій площині вони перебувають, і чи потрібно штрафувати водіїв за те, що вони їздять на автомобілях з євро-номерами, чи не потрібно, і в яких випадках. Сьогодні ми говоримо про це, і я вітаю наших гостей в студії. Максим Вікалюк, голова громадської організації Асоціації автовласників Хмельниччини, та Роман Мартинюк, речник управління патрульної поліції Хмельницької області. Ну і перед тим, як ми вже перейдемо до розмови, я ще нагадаю нашим глядачам, що ви можете поставити своє запитання під час прямого ефіру, як за номерами телефонів, які ви побачите на екрані, а також на сторінці Поділля Центру у мережі Facebook, де теж йде наша трансляція. Перше запитання до Романа Мартинюка. От скажіть, будь ласка, Романе, взагалі патрульна поліція має повноваження перевіряти законність везення автомобілів з Польщі чи Литви? Тобто, чи вони там протерміновані, чи не протерміновані? Які ваші повноваження? Тому що, в принципі, все стикається на поліцію, так? Ну, взагалі, це не наша компетенція. Ми, перш за все, слідкуємо за безпекою дорожнього руху. Тобто, якщо такий водій, який використовує автомобіль на номерах європейського зразка, порушує будь-яке правило дорожнього руху, ми його зупиняємо та починаємо перевірку саме його порушення. Так, дійсно, в результаті перевірки може вияснитися те, що даний автомобіль знаходиться, наприклад, в розшуку. Тоді ми можемо повідомити спеціальні служби для того, щоб вони далі вже виїжджали на місце події і розбиралися, по суті, з даним правопорушенням. Так, до прикладу, аналогічне повідомлення може бути, якщо автомобіль здійснює пасажирське перевезення в режимі таксі на європейського номера зразках, і ми можемо викликати дійсно і Укрнебезпеку, і там працівників Головного управління Національної поліції для того, щоб вони далі вже робили перевірку даного автомобіля. Тобто ми слідкуємо саме за безпекою дорожнього руху, і підстави для зупинки європейського номера зразка не можуть бути. Тобто автомобіль, який їде з європейськими номерами, у вас підстав його зупиняти немає, якщо він нічого не порушив? Якщо нічого не порушив, так. Я зрозумів. Пане Максиму, на вашу думку, все ж таки, чому у суспільстві навколо автомобілів на євро-номерах дуже багато розмов, ніхто, ну, немає конкретної відповіді? Це законний спосіб, так, ну, у таких автомобілів їздять водії, чи незаконно, тому що, от бачимо, там, приклад, оштрафували, в Одесі так само оштрафували. Ось, кого штрафують, кого... От ваша думка, чому от така от є проблема? Ну, насправді, як такої проблеми немає, просто є концентрація уваги. Людей відвертають від однієї проблеми і намагаються привернути увагу до іншої проблеми, як такової. Питання в євро-номерах, в законі, не в законі. Використання такого транспортного засобу регламентується Європейським Союзом, що такий транспортний засіб може використовуватися в приватному порядку. Те, що оштрафували таксиста, да, який використовував в комерційних цілях, ну, відповідно, це дійсно було порушення. Він знав, на що він йшов і що він робив насправді. Таких випадків досить таки немало по Україні, але все ж таки, якщо розмовляти темою доступності автомобіля, так, то не може бути поза законом транспортний засіб, який доступний українцю, простому українцю. Чому нам мають забороняти те, що ми можемо придбати за власно зароблені кошти? Це не наркотичні засоби, це не зброя. Я не бачу, скажімо, сенсу забороняти доступність автомобілів. Ну, а ви сказали, що намагаються там відвернути від якоїсь проблеми, так? Так? А від якої? От, да, проблем досить багато в Україні, ну, починаючи від тої самої там війни на Сході, коли почали
Спочатку дозволили волонтерам так завозити сюди ці автомобілі, зараз на даний момент заборонили. Забороняється, наприклад, автомобілі там швидкої допомоги, там медичні транспортні засоби, які вже там, вони вже не є в потребі, так, але в нас є вони в потребі, тому що в нас немає забезпечення як такового. Автомобіль там пройшов, нехай там 100-200 тисяч кілометрів в Європі, по нормальним дорогам, нормальним паливом заправлявся, він ще може тут відслужити там нехай рік чи два для України, що є досить таки суттєво для нас. Чи вибір там брати буханку, яка там виготовлена в 30-х роках. Ну, от така от ситуація. Тобто відвертається просто увага від нагальних потреб і говориться, що ну, там, автомобілі на євро-номерах – це там, не знаю, порушення цілісності України. Ну, це абсурд. Ну, в листопаді минулого року міністр внутрішніх справ Арсен Аваков під час національного експертного форуму заявив, що автомобілі з транзитними номерами, тобто на євро-номерах, вони впливають на безпеку руху. От, пане Романе, в мене запитання до вас. Є якась статистика по ДТП, які були скоєні або в місті Хмельницькому, або в Хмельницькому, в Хмельницькій області, перепрошую, саме водіями на євро-номерах? Наскільки от, ну, це, я не знаю, проблема чи не проблема? Яка кількість? Ну, перш за все, для нас всі автомобілі рівні. Тобто ми аналізуємо там якусь, хто на українських номерах, хто не на українських, але цифри є цифри. Давайте поглянемо на те. 228 ДТП було скоєно з початку поточного року. Із них 25 водіїв були на євро-номерах. Чи це багато, чи це мало? Ну, це вже вирішує хай кожен для себе. Цієї кількості ДТП так, так, так. Якщо, наприклад, аналізувати з попереднім роком, то це набагато менше, ніж було в попередньому році. Якщо там подивитись на керування в стані алкогольного сп'яніння, тут, до речі, чуть інша статистика. Якщо, наприклад, з початку року їх було майже 160, то 17 випадків водії керували саме автомобілі на євро-номерах. Тобто, це 160, теж саме 17. 10%, так, виходить від загальної кількості. Так. Ну, а ви говорили, минулого року було більше. Наскільки там приблизно, можна ну, сказати? 2-3 рази більше. 2-3 рази так. Більше. Тобто, зараз така ситуація, тенденція до того, що автомобілі, ну, водії стали дисциплінованішими чи як? Зменшилась кількість правопорушень, вчинені взагалі всіма водіями. Угу. І в частності, і такими водіями, які керують саме на євро-номерах. Більш того, суттєво зменшилась кількість втечі водіїв на євро-номерах. Так, до прикладу, за 2 місяці поточного року майже, тільки двоє водіїв, які керували автомобілем на номерах, намагалися втекти. Одного знайшли, одного ще шукаємо. А в минулому році за місяць таких випадків було до 20. Тобто суттєво зменшується. Люди... А в чому полягає складність притягнути до відповідальності водія, який керував автомобілем на євро-номерах? Це його знайти складно? Чи в чому сама складність полягає? В минулому році так було досить важко знайти водія, якщо він вчинив будь-яке правопорушення та втік з місця події. Тобто ідентифікувати, по-перше, хто був за кермом, інше, взагалі, де той автомобіль знаходиться, було досить важко. Але враховуючи велику підтримку саме населення, досить популярним стало такий спосіб виявлення водіїв, як інформування через соціальні мережі. Тобто ми бачимо автомобіль, який зробив порушення або зробив ДТП та втік, публікуємо матеріали на своїй сторінці, за допомогою засобів масової інформації звертаємося до всіх громадян і буквально за день, за два до нас телефонують і кажуть, де цей автомобіль був, хто ним керує і всі інші нюанси. Можливо, надають відео з своїх реєстраторів. І ми так знаходимо майже всіх порушників. Я зрозумів, у нас є дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора. Алло, місто Хмельницький. Добрий вечір. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Анатолій, так. У мене не так до гостів, гості правильно говорять і тут все трактують. У мене більше питання до цих наших чиновників, скільки вони будуть над нашими людьми роздіватися, придумувати всякі ті палки в колеса, ставити людям простим. Вони хай самі пересядуть на «Жигулі», і на той транспорт, який вони вже довели на Україні, що нема нас на що дивитися, вони починають євро-номера. Угу. Тобто це ви позвонили, щоб висловити свою думку, так? Правильно зрозумів? Ну, свою думку, так. Да. Просто розумієте, для чого зробили, що проблему євро-номера. Водії, як їздили, нормально так і їздять, не іменно на євро-номерах, розумієте? Подивіться, які водителі їздять на крутих машинах, в якому стані, розумієте? І хто робить ДТП? По статистиці, хай подивляться, хто робить ДТП?
Розумію. Дякую. Дякую вам за дзвіночок. На яких машинах? Розумієте? Так, дякую вам за дзвіночок. Можемо відразу доповнити. От, до прикладу, по п'яних водіях, якщо дивитись на статистику, то майже третина керують автомобілями ДЕО або ВАЗ. Тобто ДЕО або ВАЗ, 30% майже п'яних водіїв. Щодо ДТП, то майже так, такі самі показники. Тобто набагато частіше в ДТП все ж таки попадають ВАЗи, ДЕО, там ЛАНОС. Можна ще в двох словах доповню. Ну, я розумію ту людину, яка зателефонувала, що вона хотіла висловити, що на даний момент в Україні морально застарілі автомобілі. Досить велика кількість морально застарілих автомобілів, які ламаються самі по собі. І ці автомобілі є більш небезпечнішими, ніж автомобілі на іноземній реєстрації. По-перше, ці автомобілі там виготовлені в якихось там 30-х, 40-х, 50-х роках. Їхня конструкція не змінена. Пасивної і активної безпеки в них зовсім ніякої немає. Так? Корпус, метал вже весь заіржавів, прогнив. Запчастини до таких автомобілів, наскільки ми знаємо, вже Україна не виготовляє, і з Російської Федерації вони теж не поставляються з країни-агресора. Єдиний вихід – це або самопал в гаражі, їх кліпають, ті запчастини якось там намагаються реконструювати, так? Або китайські запчастини. Ну, це аналогічно, що в гаражі робити, що китайські чи запчастини. От і виходить так, що люди зрозуміли нарешті там через рік, мабуть, так, десь приблизно часу, що краще він віддасть того «Жигуля», просто він його віддасть там на запчастини, на метал, але він пересяде на автомобіль в десятки разів якісніший, скажімо так, живіший, да, кращий і за дешеві гроші. Просто він буде себе безпечніше почувати на дорозі. Але чи буде цей автомобіль власністю цієї людини? На даний момент це неможливо зробити. Є єдиний варіант власність автомобіля – це якщо автомобіль заїжджає тільки в режимі транзит. Якщо ти його оформляєш повністю на себе і заганяєш його сюди, і в тебе, виходить, є 5 або 10 днів в режимі однієї митниці, щоб покинути територію України. Якщо автомобіль не виїжджає в цей термін, він порушує законодавство і, відповідно, ну, якби автомобіль є власністю, да, але зі всіма грубими порушеннями законодавства. І за це, якщо я не помиляюсь, передбачений штраф 8,5 тисяч гривень. Так. Так? Але який можуть ну, штрафувати цю людину не частіше одного разу на рік? Це правда чи ні? Ну, якщо ми беремо, дивіться, тут залежить питання, скажімо так, від самої митниці, так, від самої структури і в залежності взагалі від ситуації. Якщо брати штраф конкретно тільки по транзиту, по просроченому, виходить 8,5 тисяч гривень. Якщо митниця ще буде вбачати в цьому, як, ну, візьмемо, там, до прикладу, автомобілі там, 2012, 13, 15 року, які підпадають під розмитнення, так, але вони заїжджають сюди в режим транзиту і не розмитнюються, це, відповідно, вже йде ухиляння від сплати податків. Тобто сюди ще можна 485 статтю, це 300% від несплачених митних платежів. Розумієте? Тобто от така ситуація. Тобто 8,5, то, що там люди думають, що один раз загнав, 8,5 заплатив, і на тому все, то не є правдою, то не є дійсністю. Пане Романе, а взагалі, навіть в цьому випадку, патрульна поліція, вона якось може перевіряти, наскільки ці автомобілі зараз розмитнені, не розмитнені, в якому от стані перебуває? Взагалі, потрібно зрозуміти, що ми тісно співпрацюємо з іншими органами влади, наприклад, ті самі митниці. Якщо встановлено митниками дане правопорушення, вони дають орієнтування на даний автомобіль, що він є таким, який зараз набув по факту поза законом. Ми можемо його спинити і викликати митницю, і вже разом притягнути до відповідальності. Але самостійно просто так перевіряти документи немає такої взагалі змоги. Ну, в нас були такі випадки чи ні? У нас були випадки, коли за допомогою митниці ми знали, що автомобіль порушує чинне законодавство, і ми такі автомобілі зупиняли, передавали митникам, і вони далі вже проводили свої там розслідування. Ну, результати цих перевірок ви... Ми їх не знаємо, тому що наша задача – це спинити ймовірного порушника і передати йому іншим там органам влади. Все. А от щодо таксистів, тут вже інша ситуація. Тут дійсно, коли ми бачимо таке правопорушення, у КТ безпеку відразу повідомляємо, і вони вже починають розбиратись по факту.
Але знову ж таки, ви передаєте цю справу Укртрансбезпеку, так, на цьому, ну, ваша функція наша в цьому функція, ланцюжочку, так, вона закінчується. Завершилася. Зрозумів. Чи готові, навіть сформулюю по-іншому, пане Максим, це до вас. Чи є в нас все ж таки в області якесь таке об'єднання водіїв, які їздять на євро-номерах, і які навіть готові співпрацювати з поліцією там, чи з митницею по виявленню недобросовісних, назвемо так, водіїв на євро-номерах, через яких там, ну, ми говоримо, що там кількість ДТП там зростає чи не зростає в такому досі. Є щось у нас таке? Таких організацій є декілька, деякі конкретно працюють по євро-номерах. Я не говорю про те, щоб там інформувати інші якісь державні органи, але вони так дійсно там об'єднуються. І, скажімо так, особисто я, ми створили таку асоціацію автовласників Хмельниччини. Для чого то було зроблено? По-перше, то було зроблено для інформування населення. Для того, щоб є люди, які їздять на українській реєстрації, так, автомобілі є на європейській реєстрації, вони між собою конфліктували, того, що не було якесь там порозуміння. Ми зробили асоціацію автовласників, яка поєднує всіх автовласників чи просто користувачів автомобілів для того, щоб роз'яснити і тим, і іншим, в чому на сьогоднішній день є проблематика. Це там порушення правил дорожнього руху, відповідні документи реєстраційні і так далі. На сьогоднішній день вже більш-менш водії починають між собою спілкуватися, вони починають розумітися. Якщо брати на рахунок євро-номерів, більше року особисто я і мої колеги проводимо інформування з такими водіями, які мають бути необхідні в нього документи, для того, щоб в нього не виникало ніяких проблем ні з патрульною поліцією, ні з митниками, ні з Трансбезпекою. Але все ж таки є виключення, не без цього. Люди, які не приєднуються, вони за своїм власним бажанням ні до яких організацій. Вони не усвідомлюють того, як користуватися такими автомобілями, які мають бути документи. Навіть якщо взяти елементарне поліс страхування, український, не європейський, а український. В минулому році десь приблизно 90% таких водіїв його не мали. На сьогоднішній день, десь по моїй статистиці, відсотків 70 вже його мають. Тобто кожен автомобіль навіть на європейській реєстрації, він вже має український страховий поліс. Для чого це зроблено? Це, по-перше, знімає дуже багато всяких проблем, таких як всі бояться, там, як знайти того автомобіля. Так? Якщо я страхую автомобіль, українська реєстрація, я подаю туди, вношу всі свої повністю дані. Відповідно, я свідомий громадянин, я розумію те, що в разі скоєння ДТП, будуть знати всі мої дані. Так? Відповідно, я вже зняв з себе ці, скажімо так, всі проблеми. Тим самим проінформував людей. Але є ще таке питання, як європейська страховка. Так? Коли автомобіль сюди заїжджає, він має так само європейський страховий поліс, який діє на території України. От. Але тут вже, скажімо, вибір кожного. Є люди, які користуються тим, є люди, які докупають ще український страховий поліс для того, щоб знімати з себе багато оцих от незрозумілих питань. Хто ти, чому ти їздиш на цьому автомобілі і так далі. Тобто це в такий спосіб, ви так натякаєте, що людина знімає з себе відповідальність, що я купив автомобіль на євро-номерах не для того, щоб переховуватись. Так. От я є, але в мене інше тоді питання. Що так. заважає все ж таки поміняти європейські номера на українські? Законодавство. Що саме? Дивіться, що саме? Українська наша влада теперішня, візьмемо теперішню, вони поставили обмеження на розмитнення автомобілів, євро-норми по викиду газів в євро-5. Так.
щоб було не нижче Євро 5, і рік випуску автомобіля має бути не старше 2010 року. Відповідно, автомобілі, які от на сьогоднішній день 90% приїхали з Європи на європейських номерах, на іноземній реєстрації, вони всі від 99 до 2006 року. Це чому іменно такі роки? Тому що сума коштів за такий автомобіль складає там приблизно від 2 до 4 тисяч доларів чи євро. Ми проводили опитування, запускали в мережу, в нас був бланк, і люди повідомляли, на яку суму коштів вони можуть собі дозволити автомобіль. От, відповідно, складалася така цифра від 2 до 4 тисяч євро, і якраз от такі от роки. Виходить так, що українське законодавство, воно забороняє, не то, що забороняє, воно не дозволяє розмитнювати ці автомобілі. Хоча вони проходять, якщо, наприклад, автомобіль виїжджає з Германії і ставиться на облік в Польщу, він проходить повністю техогляд по викидам, тому що це в межах Європейського Союзу, він знімається з обліку з однієї країни, ставиться на облік в іншій, правильно? І він має пройти техогляд. Він проходить чомусь там техогляд, і його ставлять там на реєстрацію, тільки його не реєструють тут в Україні. От. В такому випадку в нас, наскільки ви вже знаєте, ми займаємося законопроектами 5561, 5562, які вже досить довгий час, вже більше року лежить в комітеті під головуванням Южаніної Ніни, які просто-напросто ігнорують, не хочуть розглядати. Вони постійно шукають якісь відговорки завтра, післязавтра, післязавтра. Тобто вони чи хочуть якихось конкретних дій зі сторони народу, але це вже виходить провокація. Тобто конкретні дії – це автопробіги, це блокування митниць. Давайте зараз про конкретні дії ми поговоримо, бо у нас ще один дзвіночок. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Так, да, слухаємо вас. У нас зараз в студії така цікава тема виникла. От. Я б хотів би приєднатись. Ми зараз обговорюємо дві таких складових. Є частина людей, громадян України, які добросовісно купляють автомобілі, платять розмитнення в казну, всі платежі і все, і спокійно їздять. Є категорія людей, які не злочином, як це назвати, з порушенням закону заганяють автомобілі, і потім намагаються за допомогою різних передач, спільної думки, виправдати свої правопорушення. Ми зараз оправдовуємо тих людей, які свідомо пішли на правопорушення, вчинили, можна сказати, злочин, не заплатили податки і намагаються будь-яким способом себе виправдати. От моя думка. Я зрозумію. Ми зараз говоримо не про те, як цих людей притягнути до відповідальності, а як зробити з них, якби героїв. Я почув вас, дякую за вашу думку. Насправді ми не збираємось з когось робити героїв. Пане Романе, тоді запитання з вас. Я не знаю, чи порушують якісь закони ці люди, які їздять на євро-номерах? Якщо так, то чому їх тоді не притягнути до відповідальності? Це досить складне питання, тому що якщо розбирати взагалі, давайте спочатку від патрульної поліції. Немає жодного порушення, за яке ми можемо якимось чином притягнути даного водія. Тобто немає ні в правил дорожнього руху, ні в законі там якомусь іншому, саме якому ми відповідаємо, притягнути даного водія. Щодо митниці, це інша компетенція, розумієте? Вони мають цим займатися і вже виходити з того, можуть вони чи не можуть. Якщо... Але за яких умов митниця розбирається? Коли порушені рік. Митні правила, саме везення, це порушення митних правил? Саме везення – ні. Більше року. Тобто, розумієте, тут така ситуація двояка, що якби з одної сторони рік взагалі дані автомобілі не є не заборонені, не є недозволені. З іншої сторони, вони мають тільки 10 днів бути на нашій митній території, якщо в'їжджають транзитом. Тобто це дуже спірне питання, і тому однозначно сказати вони, що вони є порушниками, досить важко. Тому що якби вони були порушниками, ми б їх виявляли, притягали до відповідальності. Але враховуючи те, що ми не можемо чітко визначити, що вони порушники, ми їх притягнути до відповідальності також не можемо. Я би ще хотів додати на рахунок того, що дзвонив чоловік. Він намагається сказати те, що є категорія людей, яка привезла сюди автомобіль. Відповідно, по нинішнім законам це Євро 5, 10-й рік, і розмитнила їх, так? Заплатила певну суму платежів.
А такі люди, наприклад, як я, які не мають можливості придбати собі автомобіль там за 10 тисяч, так, я маю можливість придбати його тільки за 2. У мене більше немає. Значить, я не можу, не маю права користуватися автомобілем, або я просто маю відкладати там певну суму, там ще років 10-15, для того, щоб назбирати. Але євронорми тоді збільшуються, вже до євро 6, євро 7 і так далі. Відповідно, замкнуте коло, я не можу собі дозволити придбати цей автомобіль. Або мені що потрібно? Виїхати за кордон в Польщу, там заробляти гроші, приїхати сюди і тут купити автомобіль. Ну, абсурдна ситуація. Поясню, є законопроекти, які говорять про те, що знявши євронорми, обмеження в євронормах і знявши рік випуску автомобіля, розмитнення тих автомобілів, які знаходяться на території, чи нововезені автомобілі, будуть розмитнюти за тими самими ставками, які діють на сьогоднішній день. Все, що я хочу донести цим людям. Ми не намагаємося нікого обдурити. Ми не хочемо легалізації, то, що ми там розказують, там інші організації і так далі. 100-200 євро, ми теж розуміємо, що такого не буде. Тому що така цифра, там 100-200 євро, вона діє на території Європейського Союзу. Але, вибачте, ми не Європейський Союз. Ми країна третього світу. І ми розуміємо, що ми маємо розмитнювати автомобілі зовсім за іншими ставками. Ставка не змінюється. Ставка лишається така сама. Я точно стільки заплачу, як і та людина. Але залежить від тієї суми, скільки вартує його автомобіль, скільки мій. Ну, все по-чесному. Все. Більше ми нічого в цьому законопроєкті не змінюємо. Ми тільки відміняємо євронорми, відміняємо рік випуску автомобіля. І останнє, якщо не помиляюся, ми обмеження один автомобіль на рік на людину, тому що ти не можеш, ти його придбав, ти його протягом року не можеш відчути. Ну, це абсурд. Тому що якщо мені завтра необхідні будуть гроші там, на заміну печінки там, чи ще щось, і в мене є автомобіль, який я можу продати, я його не можу продати? Ну, нелогічно виходить. І для таких транспортних засобів вводиться обов'язковий технічний огляд. Якщо цей даний транспортний засіб не проходить технічний огляд в Україні, він не може стати на облік України, він не може бути розмитним. Але разом з тим, я так розумію, це ваша компромісна таке, так, пропозиція в цій ситуації, яка склалася? Це не компроміс, це, скажімо, вимога. Ну, я зрозумів, вимога ваша ось така. Так. Але от в мене запитання, якщо теоретично вашу вимогу сприймають, ці автомобілі, вони на яких номерах будуть їздити? На українських. На українських. Так, вони будуть. Дивіться, бо... Якраз днями заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань податкової та митної політики, народний депутат Юрій Вознюк, коментарі обозревателів, заявив таке, що ну, залишити, чекати залишилося недовго в цій ситуації з євро-номерами. І цитую, у нашому комітеті є ідея про внесення змін до закону, згідно з якого ви можете розмитнити автомобілі до 2010 року за низькими ставками акцизу та мита. Є така ідея, щоб зробити амністію для людей, які мають євро-номера. Щоб вони мали можливість за 3 місяці розмити своє авто та їздити далі. Ну, хто не встиг, той не встиг, потім він говорить, така ідея є в комітеті на даний час, але вона крутиться і він прогнозує, що найближчим часом її втілять. Як вам така ідея взагалі амністії якоїсь? Ну, я пояснюю, ну не може бути амністії. Для чого мені амністія на сьогоднішній день? Сьогодні я їжджу на цьому автомобілі, завтра я буду їздити на іншому автомобілі. Ну, я можу собі, я маю можливість, заробив там, наприклад, на $1000 більше і поїхати придбати собі автомобіль і розмитнити його. Угу. Чому ні? Ну, для чого мені розмитнювати цей автомобіль за низькою ставкою, да, щоб мене там завтра закидали кирпичами, побили мені автомобіль і сказали, що ти от дешево розмитний автомобіль, ми тобі його завтра спалимо. За рахунок того, що просто людська от така от натура. Ти не сплатив там суму митних платежів, яку я сплатив, то я тобі спалю автомобіль. Ну, от нас так робиться. Я розумієте? Тобто, нікому із нас не потрібне. Останнє запитання до пана Романа. Все ж таки, можливо, ви знаєте приблизну кількість автомобілів в нашій області чи в місті, які їздять на євро-номерах? Ну, взагалі ніхто і точно не знає. Я вам так скажу, навіть коли підраховували ну, кількість. Голова ДФС України, виконуючий обов'язки Мирослав Продан в інтерв'ю «Економічній правді» назвав, що в 2017 році у нас ввезено було 960 тисяч. На кінець січня 2018-го перебуває 425 тисяч. Ну, це суб'єктивна думка, яка може вкоригуватись в будь-яку сторону. Тобто ну, ніхто точно вас не знає. Вас даних немає. Точно тобто ніхто немає. Не знає, скільки в Хмельницькому чи в області. Взагалі. Навіть якщо про тих самих таксистів казати, то близько 400 автомобілів тільки таксують на євро-номерах по території області. Ну, вона теж, я думаю, досить маленька, тому що їх по факту має бути більше.
Ну і це, мабуть, це як їх рахували? Це власні спостереження патрульної поліції? Це не тільки патрульна поліція, це взагалі спостереження всієї структури влади. Що ж, я вам дякую за цю змістовну розмову. Ми почули і все, що стосується і безпеки руху, і все ж таки вашу вимогу тих, хто їздить на єврономерах. Ну і дякую всім, хто приділив свій час, дивився нас в прямому ефірі. Будемо прощатися, до зустрічі. Ну і дякую вам, до побачення.